В Ужгороді приводять до ладу міську інфраструктуру. Капітально ремонтують дороги та тротуари, облаштовують велодоріжки та оновлюють прибудинкові території. Будівельники працюють інтенсивно – від ранку і до самого вечора. На вулиці Лигоцького викладають бруківкою велосипедну та пішохідну доріжки. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв щодня інспектує будівництво. Особливу увагу приділяє якості робіт. А це все має бути обрізано і підсипано ґрунтом, так? Так, це буде убиратися і буде зелена зона підравнюватися за поребрами. І з цього боку також, так? Те ж саме ситуація, так. Зрозуміло. Ну, щоб вже дійсно воно виглядало так, щоб до нас дивилися, приклад брали з Ужгорода. Будівництво пішохідної та велосипедної доріжок триває і на Слов'янській набережній. Тут роботи ведуться одночасно у двох місцях. З боку центрального входу до Боздоського парку за допомогою спецтехніки готують основу під доріжки. З іншого викладають бруківку та облаштовують бордюри. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв просить будівельників чітко дотримуватися усіх технологічних норм. Хлопці, і тут є нахил доріжки в сторону річки, так? Так. Ну, досить високо каміння підняті, да? Чи то воно все на рівні у вас? Воно, цей похил буде в сторону річки. А. Так, як воно застиває, доріжка, застиває бетон, воно тримається без всяких цих, ніяких, ну, воно буде рівненько, тому що дійсно воно все демонтовано було. Воно демонтовано, і потім монтаж на піщано-цементну основу і приливається бетоном. А вже цю зелену зону пізніше приберете? Хай то вже пізніше буде плануватися, щоб похил був у сторону. Так, так, так. Тут треба зрізати, щоб так, щоб воно не тут не виступало. Да. Загальна протяжність нової доріжки на Слов'янській набережній майже 2,5 кілометри. Незабаром тут ще встановлять 18 нових лавець, а також облаштують пандуси для безперешкодного доступу маломобільних громадян, мам із дитячими візочками та велосипедистів. Ужгородці задоволені. Кажуть, нова доріжка і естетично приваблива, і зручна в користуванні. Ой, ми з колясками взагалі мучаємося, тому нам дороги – це взагалі просто. Ми дуже раді, побільше би таких дорог. Для молоді, тих, хто займається спортом, я рахую, це дуже добре. Це дуже добре, і це лише на користь нашим містянам. Прожили ми вже немало років, кажуть, і ми корінні у Закарпатці, у Ужгородці. Але, знаєте, раніше ми так, от наша думка з чоловіком, таке не робилося, маю на увазі, в добру сторону, стільки хорошого, як тепер робиться. Бо дійсно Ужгород вже змінився дуже. В Ужгороді набагато гарніше стали, красивіше і взагалі приємно. Приводять до ладу і двір поблизу кількох багатоповерхових будівель по вулиці Полонинській. Його не ремонтували кілька десятиліть. Наразі тут вже облаштовують тротуари. Наступного тижня заасфальтують проїжджу частину. На цей двір не бачу ремонту цементу будівництва чехами цього. Під низом бачите, тут бетон основа. Це, ще це ж колись, да, це коли заливало, коли робилася дорога. Да. Ну, їхні лівньовки навіть. А лівньовки, щоб вода не стояла, обов'язково. Да. Це треба перевірити. Якщо ні, треба замінити, щоб була нормальна лівньовка. Ми тому що передбачали пару лівньовок замінити. Тут має бути дійсно така, фактично буде проїзна, як вулиця, як транзитна. Да. Помагають жителі, чи деколи мішають, тому що залишають машини на проїжджій частині, так? Жителі допомагають, ну, розумієте. Каву дають? Приносять каву? Так, да, приносять. Добре. Я, ну, треба попереджувати. Та багато машин з базара зараз, тим більше цей день. Треба вивіски такі, що де будуть роботи, щоб люди знали, щоб не залишали машини. Ужгород продовжує змінюватися. Десятки відремонтованих вулиць, понад 100 оновлених дворів, облаштовані відпочинкові зони, нові дитячі та спортивні майданчики, сучасний комунальний транспорт. Місто стає комфортним для життя.